15 в Україні. Про головні події на цю годину. Далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Буть. Вітаю. Бюджет за 3 хвилини, голосування руками і канікули до 4 лютого. Таким був сьогоднішній парламентський день. Європа надсилає до України нову місію. Вона вивчатиме ситуацію довкола Євромайдану. Французька драма. Дружина Франсуа Оланда намагалась вкоротити собі віку, твердять тамтешні ЗМІ. Бюджет за 3 хвилини, голосування руками і канікули до 4 лютого. Таким був сьогоднішній парламентський день. Після ухвалення головного кошторису і низки законів голова Верховної Ради України Володимир Бак оголосив про закриття 3-ї сесії парламенту 7-го скликання. Тепер депутати вільні до 1-го вівторка наступного місяця. Щоправда, не все пройшло гладко. Опозиція намагалася заблокувати роботу парламенту, щоб не дати ухвалити бюджет за прискореною процедурою. Навіть не випускала спікера Рибака зі свого кабінету. Засідання відкрив перший віце-спікер Ігор Калєтнік із ложі регіоналів. В результаті суперечок виникли бійки. Щонайменше 2 народні обранці отримали травми. Це бютівець Степан Кубів та регіонал Володимир Малишев. Кубів постраждав, коли під час штовханини заступився за депутатку від удару Марію Іонову. А щодо Малишева є 2 версії подій. Регіонали стверджують, що його побила опозиція, опозиціонери ж, що Малишева в бійці зачепив хтось із однопартійців. Всі рішення більшість сьогодні ухвалювала простим підняттям рук. Пояснили це тим, що опозиціонери відібрали картки в частини провладних депутатів. Таким чином ухвалити кілька документів, серед них і закон, що спрощує притягнення до кримінальної відповідальності нардепів, а також про можливість проведення судового процесу без участі підсудних. Низка прийнятих законів спрямована на обмеження прав учасників масових акцій. Зокрема, депутати заборонили рух автоколон більш як із 5 автомобілів, а за блокування будівель органів державної влади ввели покарання в'язницею строком до 5 років. Ухвалили і законопроект регіоналів Вадима Колесніченка та Володимира Олійника, згідно з яким громадські організації, що отримують закордонні кошти, оголосять іноземними агентами. Щодо інших гучних рішень, ухвалених парламентом сьогодні, кримінальне покарання за екстремізм, а також криміналізація наклепу та збирання інформації про правоохоронців і суддів. Опозиція назвала сьогоднішні події в Раді поваленням конституційного ладу. Основне, чому вони пішли цим шляхом голосування, це не бюджет, а їм треба було прийняти зміни до регламенту, які дають можливість саджати опозиційних депутатів за спрощеною процедурою. Ми звертаємось до міжнародного співтовариства, режим Віктора Януковича і партія регіонів повністю знищили українську державну владу. Це є не що інше, як повалення конституційного ладу та захоплення влади в країні. Сьогодні в державі одним кримінально-олігархічним кланом узурпована виконавча влада, узурпована судова влада. І з сьогоднішнього дня факт здійснився, узурпована і повністю законодавча влада. Всі ті рішення, які ухвалювалися руками, всі ті рішення, які ухвалювалися нібито голосуванням картками, причому голосування було чужими картками, є абсолютно нелегітимними, є абсолютно незаконними. Те, що вони в один кошик поназбирували цілу купу законів і повпихували їх зараз під час процесу бюджетного, це є, власне, демонстрація повного безсилля і незаконності тієї влади. Про події у Верховній Раді говоримо сьогодні з нашим гостем, політологом Володимиром Цибульком. Володимире, добрий день. От як ми чули, прийнятий бюджет сьогодні за 3 хвилини, тобто в такий короткий термін, без обговорення, всього ще підняттям рук. Це ж порушення регламенту. І чи може Верховна Рада після цього далі називатись парламентом? Ну, взагалі, ескалація подій в самому парламенті свідчить про, власне, парламентську кризу і давню. Довіра до парламенту – це всього лише декілька відсотків. Довіра до політичних партій – так само декілька відсотків. Є проблема довіри взагалі до інститутів влади, а відновлювати таку довіру можна було б, звичайно, починати з парламенту.
Ваш колега Володимир Фесенко назвав у Фейсбук такі останні події Верховної Ради переходом до білоруського сценарію або початком кінця парламенту в цьому складі. Як, чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою сьогоднішніх подій? Я думаю, що парламент в такому вигляді не закінчиться. Його може закінчити тільки опозиція. В принципі, така опозиція дуже зручна для нинішньої влади. І йти на нові вибори, аби прийшли реальні політики, потужні політики, сильніші від нинішніх опозиціонерів, мені не виглядає так, що влада своїми руками виростить для себе серйозніших опонентів, ніж вона має. Враховуючи ці останні події, чи повинна опозиція тепер вимагати відставки парламенту? Опозиція повинна застосувати весь інструментарій, яким вона володіє, для, якщо вона мислить категоріями стратегічними, то боротись за відставку парламенту, очевидно, треба було вже з першого дня Майдану, коли мільйон людей стояв на вулицях. Опозиціонери в той час не говорили ні про які стратегічні вимоги. Вони говорили про відставку 2-3 посадових осіб. А ви казали, що опозиція вигідна для теперішньої влади. Ця, а чим саме вона вигідна? Ну, певною безпорадністю, несконсолідованістю, нескоординованістю. І, ну, ви подивіться, навіть Майдан починає стомлюватися від цієї опозиції. Але опозиція пішла помилковим шляхом з першого дня. Замість розширювати коло партій, ну, розширювати коло союзників своїх політичних на Майдані, вони фактично весь час, всі ці 1.5-2 місяці боролися із потенційними партнерами. І, ну, от вони отримали те, що отримали. Серед опозиції, опозиціонерів зараз вже лунають заклики складати свої мандати, оскільки ми знаємо, що згідно з Конституцією Верховна Рада не вважається якби чинною, коли в ній менше, ніж 300 депутатів. Так. Як ви можете прокоментувати? Але це законодавство, ну, в принципі, це законодавство реалізувати зараз неможливо. Чому? Тому що складання мандату, та можна було, скажімо так, зменшити склад ради менше 300 людей, коли була пропорційна виборча система, і політичні партії могли з'їздом анулювати список свій в ЦВК. Зараз, наприклад, складання цих мандатів передбачає входження наступних за списком депутатів. А хто змусить скласти мандат мажоритарника, який витратив величезні кошти на боротьбу за цей мандат, і він, звичайно, його не компенсував собі ніяким чином. Тобто, ну, ситуація дуже, я б сказав, складна для саме такого шляху, для боротьби за розпуск через таким зменшення. Чином, ну, а що тоді повинна робити опозиція зараз, як ви вважаєте? Я думаю, що в першу чергу треба боротися за симпатії виборців. Тобто, якщо стомлюється, якщо кияни стомлюються від Майдану, наприклад, я думаю, найперше, якщо черговий сценарій — п'ятнична бійка, суботня істерика, недільне віче, то після цього недільного віче все-таки треба було б спростити життя киянам, хоча б для початку, тобто розчистити шляхи, дороги. Є багато місця в центрі, аби табір був. Але мені здається, що є втома киян певна. І кияни, звичайно, душею і серцем підтримують Майдан, але, ну, є ще життя, є ще побут, і з ним боротись дуже важко. Сьогодні Верховна Рада, крім того, що ухвалила бюджет, схвалила ще ряд законів. Ну, зокрема, серед них, скажімо, такий закон, який посилює захист суддів, правоохоронців, і навпаки, скажімо, загрожує мітингувальниками, забороняє збиратися колони у більше як 5 авто. Як ви можете прокоментувати ці, зокрема, ці закони? Ну, чесно кажучи, нічого іншого, ніж копіювати російський стиль самозахисту держави, українські депутати провладні не придумали. Ну, і система влади. І це виглядає дуже комічно, тому що те, що в Росії виглядає як, ну, справжня трагедія чи драма, чи то це в нас виглядає, з'являється у вигляді фарсу. Особливо кумедно виглядає закон про недержавні організації як закордонних агентів. Це, це питання номер один. А розсотрудничество в Україні — це закордонний агент чи ні? А церкви, які мають єдність там з Московським патріархатом чи з Римом, це закордонні агенти чи ні?
Тобто, мені здається, що по аналогії з Росією провладна більшість потягла кілька ниточок, і вона теж перетворюється в... Ну, слабка опозиція робить і владу слабкою. Тут, тягнучи ці ниточки, мені здається, що провладна більшість наробила сама собі шкоди. Я зрозуміла. Добре, дякую вам, пане Володимире. На жаль, у нас не так багато часу. Нагадаю, що у нас в гостях був Володимир Цибулько, політолог. І говорили ми про сьогоднішній парламентський день. Справа Валерія Гарагуца, дніпропетровського журналіста, якого звинуватили в організації сутичок на Банковій 1 грудня, досі ж залишається відкритою. Прокуратура міста Києва відмовилася виконувати закон про амністію учасників акції протесту, який набув чинності ще 26 грудня. Мовляв, незрозуміло, хто саме підпадає під дію цього документу і за які злочини. Тож адвокати журналіста подали клопотання, аби кримінальну справу закрили за відсутності складу злочину. Адже на Банковій Валерій Гарагуц просто виконував свої професійні обов'язки. Ну і нагадаю, після сутичок активістів Євромайдану з працівниками Беркуту на вулиці Банковій 1 грудня 9 протестувальників були затримані за підозрою в організації масових безладів. Пізніше проти них порушили кримінальні справи. Серед цих осіб був і журналіст Валерій Гарагуц. Прокуратура однією відповіддю, проігнорувавши не лише закон, не лише кримінальний кодекс, який чітко передбачає підстави звільнення, а й ухвалу Печерського районного суду, яка набрала законної сили. Я думаю, що всі ми знаємо, що рішення суду також підлягають обов'язковому виконанню. Судовим органам чітко зазначено, що пан Гарагуц має бути звільнений від кримінальної відповідальності на підставі вказаного закону. Проте навіть наявності трьох обставин не вистачило для прокуратури для того, щоб прийняти відповідне рішення. Валерій Гарагуц – це не єдиний журналіст, який постраждав за висвітлення подій на Євромайдані. Андрій Дзиндзя, кореспондент дорожнього контролю, досі залишається під вартою. Його звинувачують у викраденні транспортного засобу та організацію сутичок на Банковій. Тетяна Чорновол – жорстока побита журналістка. Крім того, Генеральна прокуратура склала список з 27 журналістів, які постраждали під час акції протесту 1 грудня того року. Делегація Європейського парламенту їде до Києва з 28 по 30 січня. Вона вивчатиме ситуацію навколо Євромайдану. Про це заявив сьогодні у Страсбурзі голова Комітету з питань закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок. З нами на прямому скайп-зв'язку зі Страсбурга наш кореспондент Сергій Воропаєв, який сьогодні зранку відвідав це засідання. Добрий день, Сергію. Отже, що це буде за нова місія і які її головні завдання, яких результатів можна очікувати за підсумками візиту? Добрий день усім глядачам. Треба сказати, що ця місія складатиметься з 12 депутатів Європейського парламенту. До її складу увійде, зокрема, і сам Ельмар Брок, який очолює Комітет з питань закордонних справ. Увійдуть і низка інших відомих депутатів, таких, зокрема, як віце-президент Європейської народної партії Яцек Саріш-Вольський, як представник соціалістів Марек Сівець, представник зелених Вернер Шульц, Павел Коваль, звичайно, як голова існуючої делегації по зв'язках з Україною. Що ж стосується її завдання і чому саме ця делегація, вона має приїхати, як зазначив голова Комітету з питань закордонних справ, для того, щоб продемонструвати дві речі. По-перше, висловити свою солідарність з тими, хто протестує на Майдані Незалежності та на інших майданах за європейський вибір України, за європейську інтеграцію. І, по-друге, все-таки зберегти вікно можливостей для діалогу з представниками української влади. На сьогоднішній день програма візиту повністю ще не затверджена, однак розпочати свою діяльність, свою роботу в Україні депутати планують із зустрічі з президією Євромайдану. Потім йдуть зустрічі з представниками влади, серед яких і президент України Віктор Янукович, спікер Володимир Рибак і представники уряду Микола Азаров, Сергій Арбузов, особлива увага міністрам, в тому числі міністру культури Леоніду Новохатько та міністру з питань освіти Дмитру Табачнику, а також має бути зустріч з генеральним прокурором Віктором Пшонкою.
Ну і крім того, депутати хотіли б поспілкуватися з колишніми президентами України, з усіма трьома, з Кравчуком, Кучмою та Ющенком, а також провести круглий стіл з представниками дослідницьких організацій. Все це відбуватиметься, як ми вже сказали, 28-30 січня. Після цього делегація повернеться до Брюсселя і надасть звіт Комітету з питань закордонних справ Європарламенту. Дякую вам, Сергію. Це був Сергій Воропаєв, наш кореспондент зі Страсбурга. Він розповів про нову місію Європейського Союзу в Україні. Перший віце-прем'єр Сергій Арбузов сподівається, що Україна підпише угоду про асоціацію з ЄС упродовж 2014 року. Про це він нещодавно заявив. Втім, в МЗС України заявляють, що консультації з цього питання не відновлені. Проте, як до оптимістичних заяв із Києва про можливість підписання угоди ще цього року ставляться в ЄС, розповість колега із Deutsche Welle Наталя Неділько. У Євросоюзі занепокоєні останніми загостреннями ситуації в Україні. І в експертному середовищі, і у політичних колах висловлюють сумніви у заявах про бажання теперішньої української влади підписувати угоду про асоціацію. Адже заяви про такі наміри і ставлення до Євромайдану, і застосування сили до демонстрантів, які вийшли на вулицю саме після відмови влади підписувати документ, розходяться між собою. Чимало політиків та експертів у ЄС уже казали, що нинішнє керівництво України не має наміру підписувати угоду. Утім, навіть якщо і припустити теоретичну перспективу підписання угоди цього року, то виникає питання, коли, у якій формі та на якому заході документ міг би бути підписаним. Можливим майданчиком для цього міг би стати саміт Україна-ЄС. Але за теперішніх реалій невідомо, чи він взагалі відбудеться. Останній саміт Україна-ЄС був минулого року у Брюсселі. А наступний попередньо очікувався цього року, але тепер його доля не визначена. Принаймні, поки що. Як повідомили Deutsche Welle у Раді ЄС, інформація про дату проведення наступного саміту відсутня. Тим часом у Євросоюзі нині пильно стежать за розвитком ситуації в Україні. І, як заявив напередодні голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу, Майдан у Києві продемонстрував важливість Євросоюзу. За його словами, у той час, як у самій Європі чимало людей розчаровані у ЄС, вигляд українців, які розмахують європейськими прапорами у морозні ночі у Києві, підтверджує важливість Євросоюзу як маяка надії та цінностей, гарантій прав і свобод людини. Він сказав, що люди побачили Європу в її найкращому вигляді, одностайну у захисті гідності українських громадян і їхнього права висловлювати свою думку. Ну, а далі до інших новин з-за кордону. Суд у справі ліванського прем'єра Рафіка Харірі розпочався в Гаазі. Міжнародний трибунал заочно вирішить долю чотирьох чоловіків, ймовірних організаторів вбивства урядовця. Слідство переконано, що вони послідовники Хазбали. Нагадаю, кортеж Рафіка Харірі, який представляв інтереси ліванських сунітів і відкрито протистояв Хазбалі, підірвали у 2005 році. Вибух силою в тону тритилу, крім прем'єрського, забрав іще 22 життя. Тривале розслідування ліванських, а пізніше і ООНівських слідчих довело причетність Хазбали. Організацію ж таки закидали, відкинула і в усьому звинуватила США та Ізраїль. Після смерті Рафіка Харірі в країні ледь не спалахнула громадянська війна. Неспокій призвів з одного боку до виводу з країни сирійських військ, які підтримували шиїтів, а з іншого до значного посилення впливу Хезболи в Лівані. Трибунал у цій справі відкладали вже кілька разів. Загалом суд тягнеться вже 8 років. Цей трибунал надзвичайно заполітизований. Ми сподіваємося, що він якомога скоріше закінчиться. Ліван 8 років страждав від скрути і проблем, спричинених цим розслідуванням. Результати міжнародного трибуналу будуть не скоро. Я гадаю, в довгостроковій перспективі це значно вплине на ситуацію в Лівані. Але зрештою, це гарний крок у становленні верховенства закону і в Лівані, і правосуддя для ліванського народу.
Дружина французького президента намагалася вкоротити собі віку такими заголовками. Пістрявіють французькі медіа. Видання «Le Point» переконує, що Валері Трієн-Вейлер потрапила на вихідних до лікарні, бо наковталася пігулок. Про це журналістам нібито розповіли родичі президентської пасії. Цивільна дружина Оланда буцімто дуже засмутилася, коли почула плітки про адюльтер свого чоловіка з акторкою Жюлі Гає і перебрала із заспокійливими. Колеги ж «Le Point» наводять інші дані. Нібито у Валері лікарі виявили низький тиск і сильну перевтому. Нагадаю, історію про роман Франсуа Оланда опублікувало минулого тижня видання «Клозер». Ані президент, ані ймовірна коханка жодної плітки про себе не підтвердили. Ну і далі до подій в регіонах України. У Львові на мітингу побилися представники автономного опору і прихильники ВО «Свобода». Сутичка сталася під час пікетування будівлі Львівської міськради активістами опору і місцевими жителями проти будівлі багатоповерхового житлового будинку. Більше про це від Каті Полякової. Катю, так хто ж спровокував бійку і чим все ж це закінчилось? Доброго дня, Тетяна. Зараз про все розкажу. І все ж найцікавіше, тут саме бійка у цій ситуації. Адже взагалі пікет був через будівництво багатоповерхівки, на який прийшли мешканці вулиці Озеркевичі, активісти громадської організації «Автономний опір» і ВО «Свобода». Активісти опору принесли з собою металеву конструкцію, зроблену з уламків паркана на вулиці Озеркевича, і назвали її «Стовпом ганьби». На цьому стовпі були фотографії свободівців, які голосували за виділення землі за адресою Озеркевича 4. Біля вулиці Руської, звідки автономний опір і ніс стовп ганьби, чоловік зірвав фотографію зі стовпа, з чого й почалася, власне, сутичка і перенеслася на вулицю Руську. Активісти опору принесли конструкцію на площу Ринок. Вже під стінами почалася словесна перепалка між свободою та опором. На пікеті були присутні близько 10 міліціонерів. Правоохоронці пообіцяли автономному опору виділити 2 міліціонерів, аби ті провели активістів на вулицю Озеркевича. Також правоохоронці порадили активістам автономного опору робити стовп ганьби дерев'яним, бо металева конструкція має гострі кути та несе небезпеку. Відставки першого заступника губернатора Луганщини Едуарда Лозовського вимагають місцеві опозиціонери. Приводом для пікетування будівлі облдержадміністрації стали пости чиновника у соціальній мережі. Коментуючи події біля Києво-Святошинського суду в столиці, пан Лозовський заявив, що міліція мала право застосовувати зброю. Мітингувальників на Євромайдані назвав «зальотними гопниками» і висловив думку, що правоохоронцям треба поводитися з ними так, як вчиняв маршал Жуков в Одесі одразу після війни. Деякі історичні джерела свідчать, що полководець наказав солдатам і міліції розстрілювати підозрілих злочинців просто на місці без суду і слідства. Саме ця заява обурила активістів та опозиційних політиків. Під будівлею обласної адміністрації вони намалювали силуети нібито розстріляних людей, розкидали під звуки автоматного вогню гільзи та окропили все це томатним соком. Він мав символізувати кров, якої, по словам учасників акції, жадає заступник губернатора Едуард Лозовський. Ну а чому ж господин Лозовський мирних демонстрантів сравнив з бандитами? Вот у меня вопрос, почему он так считает? Мирные демонстранты позволили себя считать бандитами, мирные демонстранты вышли за то, что 29 и 30 числа на Майдане были сбиты студенты ради того, чтобы установить елку. Все демонстрации, как вы видите, проходят абсолютно мирно. За что расстреливать людей? Двое загинуло, шестеро постраждало, пятеро из них шпиталізовані. Між Донецьком та Ясиноватою на 102-му кілометрі траси Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь зіткнувся «Лексус» із каретою швидкої допомоги. Водій, пасажир іномарки загинули на місці. П'ятеро людей, які перебували у швидкій, з тяжкими травмами потрапили до обласної травматологічної лікарні. Усі вони – працівники Артемівської міської лікарні, які їхали до Донецька на нараду. За попередніми даними, водій «Лексуса» перевищив допустиму швидкість і виїхав на зустрічну смугу, де і зіткнувся з каретою швидкої. Удар був такої сили, що сидіння з УАЗу вилетіло на 20 метрів. Приблизительно 8 часов утра на 102-м километре автодороги Славянск-Донецк-Мариуполь со стороны города Макеевки в сторону Ясиноватой, не доезжая кафе у водопада, двигался автомобиль «Лексус», который приблизительно не выбрал
безопасную скорость движения, не справился с управлением, выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с автомобилем УАЗ. Скорая помощь. Постраждалим медикам у ДТП під Донецьком вже провели операції. У всіх п'ятьох стан наразі тяжкий. Лікарі непокояться за життя травмованих. Переломи конечностей, черепно-мозгові травми, травми органів грудної клітки, брюшної полості. Состояние тяжеле. У всіх п'ятерих я розцінюю як состояние тяжеле. Травма в ДТП является высокоэнергетической травмой. То есть... Городские специалисты ехали в информационно-аналитический центр медицинской статистики областной для сдачи годовых отчетов. Всего в транспорте находилось 5 человек. Санитарный транспорт в виде автомобиля УАЗа 2012 года выпуска в отличном техническом состоянии. На борту надпись «Медицинская помощь». Этот санитарный транспорт осуществляет как транспортировку пациентов, так и людей по мере необходимости. І на завершення про приємне. Співаки, клоуни, Діди Морози і навіть герої мультфільмів. Фестиваль «Маланок» знову відбувся на Буковині. У своїх різноманітних амплуа учасники дійства пройшли головними вулицями міста, прославляючи традиції давнини. Окрім того, усі вони мали змогу позмагатися за головний приз – 50 тисяч гривень. Вже в четвертий рік поспіль до Чернівців з'їхалися маланкарі з різних куточків області і держави. Понад 40 людей прибули з Черкащини, батьківщини Тараса Шевченка. А тому й не дивно, що на чолі колективу йде український пророк. Були на фестивалі відомі політики. Володимир Путін з Володимиром Жириновським їдуть в одному автомобілі, звеселяючи всіх своїм гарним настроєм. Перше місце на фестивалі здобула команда Краснопільської маланки. Вона і отримала приз у 50 тисяч гривень. Іншим колективам-учасникам компенсовано витрати на проїзд 4 тисячі гривень. Наш одяг символізує давні, дуже древні традиції. Це горбатка і вишита сорочка. Це наші бабусі, прабабусі. Політики повинні зрозуміти, що потрібно об'єднатися і в Україні спорудити державу правди і закону. Тоді все буде заіграє, все будуть люди жити нормально. Я за людей, я за Євромайдан, за Україну, за Євробачення. Наші традиції, наших батьків, наших прадідів. І дуже важливо підтримати це свято. Дуже хочеться зберегти, щоб наші діти і внуки бачили це. Наш колорит, наш менталітет, нас нічим не... Супер, супер, молодці. На Буковині це святкується кожного року, наскільки я пам'ятаю. І ми були ще малими, а святкували. А потім їхали до Америки, святкували там. А потім вернулися і святкуємо вже тут. Те, що є на Буковині, є тільки у нас. І таке різноманіття маланок і буковинської, і бесарабської, і молдовської, і румунської, і української, і гуцульської, ті є тільки в Чернівецькій області. Тобто дійсно прагнемо, щоб це було зараховано до списку спадщини ЮНЕСКО. В мене все, Таня. Дякую тобі, Катю. Це була Катя Полякова з оглядом подій з регіонів України. А далі у випуску в нас огляд благосфери із Сергієм Руденком. Сергію, добрий день. Сьогодні у Верховній Раді був і справді спекотний день. Прийняли бюджет, прийняли ряд законів. Що, я скажу так, не досить, скажімо, вигідних для мітингувальників. Що про це говорять саме в інтернеті? Ну, я б сказав, не лише для мітингувальників, а взагалі для всіх нормальних людей, які ще залишилися в цій державі, які хочуть жити в цій державі. Тому що, направду, державний бюджет був одним із елементів, одним із питань, які ухвалили сьогодні народні депутати. Всі інші закони голосувалися з голосу, голосувалися руками. Піднятою рукою, так. Так, і до цих законів дуже багато запитань є. Наприклад, до закону Колесніченка і Олійника, який називається, там проект закону називався про внесення змін до закону України про судоустрій і статус суддів та процесуальних законів щодо додаткових заходів захисту безпеки громадян. Мова йдеться про те, що посилюється відповідальність в Україні за наклеп, не дозволяється на мітингах, вірніше, будуть штрафуватися люди, які в шоломах і з закритими обличчями з'являються. Потім є відповідальність за кортежі, ну, мається на увазі кортежі колони, автоколони, якщо вони без відповідного
дозволу вирушають в дорогу, заблокування доступу до житла, ну, мається на увазі, очевидно, чиновників, збирання і поширення інформації про суддів, чиновників чи їхніх родичів, виготовлення і зберігання екстремістських матеріалів. Ну, зрозуміло, що всі ці закони і всі ці зміни можуть бути застосовані до будь-якої людини, яка вийде на вулицю і почне щось говорити, наприклад, проти влади. При цьому одна із поправок до законів стосується звільнення від відповідальності співробітників «Беркуту», які побили в ніч з 29 на 30 листопада студентів біля Стели Незалежності. Власне, відтоді, коли почалися в Україні масові акції протесту проти нинішньої влади. Як автомайданівці реагують саме на заборону збиратись тепер уже колонами більше 5 автів? Поки що автомайданівці, ну, реакції їх ще не бачив, але я знаю, що сьогодні, буквально це кілька хвилин тому назад, Печерський районний суд позбавив одного із активістів автомайдану Сергія Пояркова водійських прав. Це вже певний якийсь такий негарний дзвіночок, тому що насправді у близько тисячі автомайданівців хочуть забрати водійські права. Я думаю, що застосовуючи норми цього закону Колесніченка і Олійника, Володимир Олійник є співавтором цього закону, влада зможе дуже багато застосувати сили, тепер уже узаконеної сили, проти тих, хто виступав на майданах. Ну, от Володимир Фесенко на своїй сторінці в Фейсбук написав: «То, що произошло в останні часи в Верховній Раді, означає, що либо готується переход к білоруському сценарію, либо це начало кінця парламенту в його нинішньому виді. Ті, хто думає, що таким образом розрішають кризис, його тільки усугубляють і переводять в другі форми». Віталій Портніков пише: «Власть уничтожила український парламентаризм. І це несмотря на те, що з першого дня політичного протистояння іменно парламент був оптимальною площадкою для нахождення компромісу і переформатування системи управління». Валерій Калниш, головний редактор «Комерсанта України», пише: «Сумируем. Сьогодні більшість прийняло бюджет без обсуждения поправок, удовлетворив запроси только своих депутатов, поскольку оппозиция не принимала участия в обговоренні его на комитете. Одобрила упрощение процедуры привлечения депутатов к уголовной ответственности, разрешила судить уклоняющихся от явки в суд граждан заочно, ввело дополнительные меры по защите судей и членов их семей, усилила ответственность для фанатов, проголосовала за создание абсолютно бесполезной следственной комиссии испытаний расследования протиправных деяний правоохоронних органів. Ну, тобто він перераховує всі законопроекти, які були сьогодні ухвалені. Дуже багато різної реакції самих представників опозиції. Очевидно, вони не чекали такого повороту подій або були не готові до цього, тому що упродовж практично всього вчорашнього дня і вчорашньої ночі всі чекали штурму Євромайдану. Я теж стежив за тим, як жила благосфера. Тобто дуже багато було інформації з приводу якоїсь концентрації силовиків в центрі Києва, але, слава Богу, все минулося. Натомість все перемістилися в парламент, і ухвалені закони, власне, свідчать про те, що влада переходить в активний наступ. В'ячеслав Кириленко пише на своїй сторінці в Твіттері: «Копитне голосування, ну, мається на увазі руками, кінець парламентаризму, навіть такому кульгавому, який був». Андрій Шевченко, народний депутат України, в своєму твіттері досить непарламентськи відгукується про те, що відбулося в стінах Верховної Ради. На очах у всієї країни Верховна Рада цьому скликання припиняє своє існування. Ну, і стить там один, він цитує. Юрко Сиротюк з Верховної Ради, депутат Верховної Ради від «Свободи». 235 рук, мається на увазі 235 голосів, постійно було підняття рук, які нараховував Ігор Колектник. 235 рук без мізків за хвилини знищують демократію і парламентаризм. Фініта ля комедія. Арсен Аваков: «Після такого голосування парламентаризму в Україні більше нет». Те, що думають наші читачі про те, що відбувається взагалі в державі, і те, що відбувається навколо Верховної Ради, навколо опозиції Євромайдану, я розповім вже о 17-й годині, тому що на нашій сторінці у Фейсбук ми проводимо опитування, що наші читачі і наші глядачі думають про те, що відбувається в державі. Дочекайтеся за півтори години, я розкажу про те, що думають, власне, наші громадяни
про події в Україні. Дякую вам тоді, Сергію. Це був Сергій Руденко, головний редактор сайту tv.ua. Щодня о 15 він розповідає про події очима блогерів. Ну, а о 17 його окрема програма з оглядом блогів. Тож не пропустіть. Ну, а далі у нас новини спорту із Іриною Полотай. Іро, привіт! Якими перемогами сьогодні відзначився спортивний світ? Привіт, привіт, Таню, хотіла сказати Наталку, але бачиш, перехрестила тебе. Є в нас перемоги українських клубів. Баскетбольний клуб «Будівельник» зумів здобути першу перемогу у топ-32 Кубка Європи. Після програшу турецькому «Банвіту» поступатися ще й словенській «Олімпії» для підопічних Айнарса Багацькіса було б вкрай небажано. Однак на початку домашнього матчу вдалою гру господарів не назвеш. Гості з перших хвилин вийшли вперед і тримали лідерство в кілька очок майже до завершення чверті. Однак саме кінцівка, що охарактеризувалася невдалою грою в захисті гравців Олімпії, дозволила гладіаторам на першу перерву піти з перевагою в одне очко – 24-23. До великої перерви столичним баскетболістам вдалося відірватися ще більш пристойно. Традиційно соло вели розігруючий Блейк Ехерн та центровий Даріуш Лавринович, котрі зробили все, аби на третій ігровий відрізок будівельник вийшов з перевагою у 8 очок і продовжував нарощувати гандикап. Що зрештою і вдалося зробити. Перед останньою чвертю цифри на табло відбивали вже 10 очок переваги – 73-63. Однак похвилюватися все-таки довелося, коли всередині заключної чверті словенці зробили відчайдушну спробу переламати хід гри, скоротивши відставання навіть до 5 пунктів. Однак повернення на паркет Лавриновича, якого Багацькіс прибрав через 4 фоли, дозволили чемпіону України повернути різницю. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 88-76 на користь будівельника. Найкращим у киян став Даріуш Лавринович, у активі якого 23 очки і 8 підбирань. В іншому матчі групи М ізраїльський Хапоель був сильнішим за турецький Банвіт 92-73. Це вже друга перемога команди з Єрусалиму. І саме ізраїльтяни одноосібно очолюють квартет після двох турів. Будівельник завдяки перемозі вийшов на друге місце. Такі ж показники, тільки з гіршою різницею м'ячів у Банвіта. Аутсайдер – Олімпія. Южненський хімік в складному і драматичному матчі групи Н краще провів кінцівку за французький Страсбург і здобув другу перемогу в групі, рахунок 78-72. Дві перемоги тепер і у берлінської Альба, котра в овертаймі таки дотиснула сербські раднички. Німці та українці відірвалися від суперників і зустрінуться в наступному раунді між собою. Відбувся один поєдинок і в українській баскетбольній суперлізі. Бронзовий призер минулорічного чемпіонату ФРЗ НТУ приймав одного з аутсайдерів поточного розіграшу Дніпропетровський «Дніпро». Починалося все у цьому матчі інтригуюче. Перша чверть окреслила бажання обох команд будь-що набрати важливі очки. Особливо старалися дніпряни, котрим відступати уже немає куди. Всередині ігрового відрізку команда Вальдемара Хомічуса навіть повела в рахунку 17-8. Однак втримати перевагу довгий час не змогла. Результативна 10-хвилинка завершилася рівними здобутками з обох боків – 23-23. Однак наступні дві чверті гості просто провалили. А ось результативна гра запорізьців Ларона Денді та Маршона Пауэлла в двох наступних чвертях фактично визначила переможця матчу. На останню 10-хвилинку підопічні Кирила Большакова вийшли з перевагою в 22 очки, 65-43. Дотримати такий гандикап до фінальної сирени Феро не склало труднощів. 82-59 – 10-та перемога запорізьців з 15 матчів і третє місце регулярного чемпіонату на дану хвилину. Дніпро ж і надалі останній. Єдина представниця українського жіночого легіону на Australian Open Еліна Світоліна сміливо крокує далі турнірною сіткою. У другому колі змагань під натиском одеситки склала зброю господарка кортів австралійка Олівія Роговська. В наступному раунді змагань українка зіграє з американкою Слоан Стівенс. Взагалі, учасників Australian Open випробовує погода, вона нещадно мучить тенісистів і перевіряє їх на міцність на кортах у Мельбурні.
Спочатку тих, хто за розкладом грав першим у четвертий ігровий день, вона нещадно мучила аномально високою температурою повітря і змушувала шукати порятунок у охолодженні за допомогою льоду, загорнутого у рушник. А коли поєдинки відновилися, погода ще раз вирішила випробувати на міцність тенісистів, але цього разу зливою, через яку матчі теж переривали. Утім, попри всі негаразди, поєдинки тривають. Матч росіянки Марії Шарапової та італійки Катрін Кнап затягнувся аж на 4 години. Росіянка в підсумку виграла 6-3, 4-6, 10-8. У наступному колі також і Роджер Федерер. До третього раунду змагань він пробився, обігравши словенця Блажа Кавчича 6-2, 6-1, 7-6. Не мав проблем з австралійцем Танасі Кокінакісом і перший сіяний Рафаель Надаль. За 1 годину та 52 хвилини іспанець взяв гору над суперником 6-2, 6-4, 6-2. Міжнародний ралі «Рейд Дакар» триває на теренах Південної Америки. Разом з ним тримає гонка учасників за лідерами цього протистояння. У класі позашляховиків Стефан Петрансель звів на нівець перевагу Нані Рома. Після фінішу 10-го етапу розрив між двома гонщиками в загальному заліку складає усього 2 хвилини. А от Карлос Сайнс, що йшов 8-м, потрапив в аварію і зійшов з дистанції. Поки що солідно виглядає перевага Марка Кома над Хуаном Баредою. В генеральній класифікації їх розділяють 44 хвилини, це в класі мотоциклів. Швидко повертає втрачені минулого етапу позиції і Сіріль Депре. Він знову виходить до шістки найкращих. В класі вантажівок Андрій Каргінов нас доганяє лідера Герарда Дероя. Росіянин фінішував другим на 10-му етапі, у той час як голландець був лише третім. І тепер між представником Івеко та представником КамАЗу усього менше 8 хвилин розриву. Ось так от у нас можуть відбутися зміни лідерів на Дакарі. А поки це вся інформація про спорт, тож Таню, тобі слово. Дякую тобі, Ірино. Це була Ірина Полотай із новинами спорту. Ну, а в мене на цю годину вся інформація. Більше новин про події в Україні і світі читайте на нашому сайті tvi.ua. Наступний випуск новин дивіться вже о 18:00. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра. Гарного вам дня!